Готуючись до нашого сьогоднішнього з вами інтерв'ю, натрапила ось на яку інформацію. Служба безпеки України в Одесі затримала зрадника, який хотів балотуватися до Верховної Ради України, щоб шпигувати для ФСБ. Ну і от останній місяць фігурант займався розкруткою власного образу як потенційного кандидату. Взагалі, як ви ну, прокоментуєте всю цю історію. По-перше, таких випадків їх більше, коли зрадників намагаються якось інтегрувати в державні структури, то російські спецслужби. І от ця вся історія з виборами ж, здається, поставлена вже остаточна крапка. Яке медійне розкручення власного образу? Що це взагалі таке? Бачите, ця історія вона має два моменти. Негативний, то, що ви сказали, що да, от Російська Федерація намагається впровадити в державні органи, зокрема в Верховну Раду, зрадників, які б шпигували для них. А позитивний, то, що вони щось роблять знизу, а не всередині Верховної Ради. Тобто, це говорить про те, що ми досить серйозно прийшли вперед. От щодо наявності агентури впливу, як так званої, в органах влади управління в Україні. І Російська Федерація змушена починати з нуля, тобто там шукати якихось там фріків, які там будуть себе розкручувати, щоб потрапити в Верховну Раду під якимись там гаслами, ще не зрозуміло якими. Тому це досить цікавий такий кейс, і слава Богу, що таких людей виявляють. Це говорить про те, що в Росії дуже великі проблеми з отриманням інформації і з можливістю вплинути на ситуацію в Україні всередині політичної структури. Вже кілька днів зараз на різних майданчиках обговорюється ліквідація колишнього українського парламентаря Іллі Киви, який втік до Москви. І от видання «Обозріватель» напередодні написало статтю про те, що Кива нібито розглядався в ролі потенційного губернатора, так званого, да, губернатора Херсонської області, замість колаборанта Сальто. Що ви думаєте от з приводу того, що відбулося, які можливі версії, і взагалі яку оцінку то власне цьому інциденту ви можете дати фахово? Був зрадник, не стало зрадника, знаєте, це така більш медійна ситуація, коли ми в черговий раз показали, що ну, карма може досягти. Я це називаю кармою, знаєте, бо передбачити, хто це зробив, чи це наші органи влади, чи спецслужби, чи це просто Кива там комусь перейшов дорогу і нарешті до нього там дісталися там місцеві. Тому що ви ж бачили, з якими погроз було. Ну, це зовсім інша історія. То нехай будемо про це писати мемуари після війни. Тут стоїть питання, що його не стало, і це досить такий серйозний дзвіночок для деяких колаборантів, які думають, що незважаючи на те, що їх охороняють ФСБ Росії, вони не спроможні десь заховатися. І українська карма досягне їх в будь-якому місці, в тому числі в таких захищених місцях, як закриті містечка під Москвою. Як це позначиться зараз на так званих окупаційних, так, представниках на окупованих територіях нашої України? Оця вся історія. Вони будуть тікати, вони будуть десь ховатися, вони будуть іти там у відставки. Чогось такого масового очікувати чи ні, як ви гадаєте? Як правило, якщо йде величезна деокупація в ході якихось перемовин або там величезної спецоперації військової, і значна кількість колаборантів, які не встигли втікнути, залишаються на деокупованій території, ну, приймається кардинальне рішення, да? Там проводиться якась масована, може бути проведена масована якась амністія, наприклад. Чому? Тому що, ну, блін, їх тисячі насправді, хочемо ми цього чи не хочемо. Особливо в тих містах, де окупація російська триває 14-го року. І нам треба визначатися, якщо ця людина скоїла свідомий злочин проти України, йшла на цей злочин, добровільно протидіяла Україні, приймала участь в якихось репресійних акціях, займала посади відповідні, які дозволяли їй
їй ці репресії проводити. Це однозначно треба буде судити людину, якщо вона затримана, якщо не втікла. Бо частина з них справді втече, частина спробує мімікрувати під громадськість і виїхати в якісь інші регіони України. Це те, що зараз відбувається. Частина спробує отримати українські документи і під ними прикритися, виїхати в Європу і розказати, які вони біженці. Ніяк їм важко було під час бойових дій. І це так зараз відбувається. А частину ми виловимо. І от будемо визначатися. Якщо він не скоїв злочину, то це може бути умовне покарання з забороненою, приймати участь в якихось там виборних органах, займати посади в державних органах, взагалі просто приймати участь в якихось там політичному житті країни. А інші, ну, наприклад, є категорії, до яких, ну, претензій не може бути. Тому що на них тримається взагалі життєдіяльність людей. Це лікарі в першу чергу і комунальне господарство. Виключаючи тих, хто займав посади, знає, там, головний лікар, наприклад. Ти міг бути звичайним лікарем, це клятва Гіппократа, ти виконуєш її. А інша справа, коли ти займаєш посаду і використовуючи цю посаду, там когось звільняєш, когось примушуєш робити те, що не треба. Тобто дуже надзвичайно важкий процес буде, але до нього так само треба бути готовим. Вікторе Миколаївичу, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це питання санкцій, дієвості цих санкцій, те, як російські олігархи, зокрема, ці санкції обходять. Роман Абрамович був включений в санкційний список Євросоюзу після, значить, повномасштабної війни, яку розпочала в лютому минулого року Росія проти України. Члени його сім'ї під санкціями не перебували. Буквально що минулого року було повідомлення про те, що перед початком повномасштабної війни частину активів Абрамович переписав на своїх дітей. І от зараз виявляється, що діти Абрамовича мали литовське громадянство, і це дозволяло йому обходити санкції Євросоюзу. Зараз Литва розпочала з цього приводу розслідування. А чому так довго цієї історії не помічали? І чому розслідування почалося лише зараз, як гадаєте? Ну, я думаю, що просто добралися нарешті до нього, дійшли руки. Насправді є певний кейс від так званих хороших русських, які давно його просували. Це кейс про олігархів і їх родичів, олігархів Росії, які винні в тому, що режим Путіна функціонує, існує, і він там собі добре припіваючи живе. Як воно буде, чому цей список не був реалізований, чому до них не прислуховувалися, не знаю. Деяким країнам, до речі, дуже вигідно було присутність тих чи інших російських олігархів, тому що вони розуміли, що олігарх там, де він збирається жити і померти, то він буде вкладати гроші саме в ту країну. Ну, бачите, Абрамович мав чи має ізраїльське громадянство, спробував отримати португальське громадянство. Не знаю, що у нього там було з громадянством Британії, але він завжди залишався російським чиновником. До останнього моменту там був губернатором Чукотки, до останнього моменту був наближеним до Путіна в плані неформального контакту, намагався приймати активну участь з початком повномасштабної війни, приймати участь в якихось там перемовинах, посередницькі якісь функції. Але я думаю, що це йому все не допоможе. Стосовно загалом санкційної політики, от як ви її оцінюєте за майже 2 роки? Чому тих бажаних от результатів, да, і суттєвого, що мало б призвести до суттєвого обвалу російської економіки, цього не сталося? І який у вас прогноз, я розумію, що прогнози річ надячна, але з огляду на ці тенденції, які зараз відбуваються, у вас на 2024 рік? Знаєте, не дуже я вірю в санкції. Вони поволі працюють, ніхто не говорить. Але бачите, зараз Росія активно співпрацює з Іраном. Іран передає якісь там технологічні свої
методи обходу цих санкцій. Він під 40 років під санкціями, бачите, він може зараз вже починає ракети готувати, щоб людину в космос відправити. Тобто санкції так собі працюють. Дуже багато претензій, я би сказав, все ж таки, до західних країн в плані того, що вони до кінця не доводять певні санкції, намагаються якось поволі їх вводити там з якимись відсрочками. Пізно було прийнято рішення про секторальні санкції. До цього часу ніхто не взяв і не підняв питання про таку потужну компанію, як Росатом. І це все в комплексі говорить, що, на жаль, все ж таки гроші переважають в певний момент політику. І як воно буде далі, ніхто не знає. То, що Росії важко, але вона от має певний запас міцності, який тримається не на їхній, на її економіці, яка, до речі, відрізняється від такої тоталітарної, вона більш така ринкова, а вони мають запас прочності, який базується на людях. Вони можуть собі дозволити просто проігнорувати деякі речі, сказавши людям, що треба потерпіти для держави. І в Росії народ буде терпіти. Буде, тому що сказали, що треба терпіти. От на рахунок оцих от моментів вони і виїжджають наразі.